Селям алейкум, в ефірі програми «Юнуль Ден». Гість програми – журналіст, куратор українсько-азербайджанських проєктів Марина Гончарук. Селям алейкум. Вітаю вас, Марина. Салам, дякую за запрошення. Марина, ви вже тривалий час представляєте Бакінський міжнародний центр мультикультуралізму. Як ви зацікавилися тюркськими культурами? Взагалі, моє зацікавлення азербайджанськими культурами і тюркськими, воно відбулося дещо випадково, тому що мені в 2016 році запропонували стати кореспондентом в Україні азербайджанського інформаційного агентства «Репорт». І для мене тоді, як для студентки, це було надзвичайно цікаво спробувати себе в міжнародній журналістиці. Для мене тоді азербайджанська культура була дещо новою і взагалі методика журналістики азербайджанської, тюркської, але цікавість, вона, знаєте, викликала те, що я потім почала цікавитися не лише журналістикою, а й сферою співпраці в сфері культури, літератури, міжнародних відносин. І я потім відчула таку цікавість в тому, щоб реалізовувати українсько-азербайджанські проекти, і вже потім я розпочала літературні, культурні проекти, і я рада, що вони викликають інтерес українців, що вони продуктивні, тому що ці книжки читають. Українські студенти по програмам міжнародним в Азербайджан їздять. Тобто, я думаю, що моя цікавість тюркськими культурами, вона була викликана тим, що у нас між нашими народами і нашими країнами є дуже приязне і дружелюбне відношення, ставлення один до одного. У нас стратегічні і дружні відносини між країнами, між народами, і, відповідно, в всіх сферах співпрацювати дуже комфортно, і ти відчуваєш таке рідне і братське ставлення з боку інших народів тюркських. І тому, навіть пробуючи себе потім в українсько-киргизьких чи українсько-узбекських проєктах, я відчувала те, що приношу якесь благо для наших народів, наших культур. Свій маленький внесочок. А як ви вважаєте, а що єднає тюркські народи та українців? Загалом, якщо говорити про українців і тюркські народи, я вважаю, що в нас таке загострене почуття справедливості. Ось я вважаю, що ні українці, ні тюркські народи не будуть терпіти кривду і несправедливість. І саме це обумовлює таку особливість, як функціонує українське суспільство, як функціонує суспільство в інших країнах. Ми намагаємося піклуватися про свою самобутність і протистояти певним іноземним впливам, які не хочуть нам пробачити нашу самобутність, нашу незалежність. А загалом нас об'єднують в першу чергу це загальнолюдські цінності. Мені це такий важливий фундамент, тому що якщо говорити про культурні аспекти, то навіть в сфері літератури, в сфері, можливо, якихось традицій, ми різні, але навпаки, це чудово, що пізнаючи тюркські культури, ти відкриваєш для себе нові світи, нові культури. Але головний фундамент, він у нас спільний. Це повага до загальнолюдських цінностей, це повага до міжнародного права і це повага до інших народів. Що стосується кримських татар, вони зараз корінний народ України. А що є спільного між кримськими татарами та українцями? Зараз кримські татари – це теж невід'ємна частина України, і тому мені цікаво, як ви вважаєте, що є спільного? Спільного, мені здається, що в нашій... По-перше, якщо говорити про етногенез українського народу, безумовно, я вважаю, що особливо на півдні нашої країни прослідковується вплив мусульманської, тюркської традиції. І тому українці, як на мене, ми вже прослідковуємо про те, що в нас певні схожі риси нашої ментальності. Можливо, одні й ті самі цінності виражаються в певних різних способах в традиціях. Але безумовно, що ми прагнемо до збереження своєї незалежності, своєї самобутності, до своєї культури. І ми разом є частиною, невід'ємною частиною української нації, разом боремося проти російської агресії. Да. А що стосується, знаєте, досвіду Азербайджану, в Азербайджані дуже відома доктрина мультикультуралізму. Що це таке? Ви знаєте, коли українці чують про Азербайджан, то в першу чергу вони думають про цілковито мусульманську країну, де більшість азербайджанців. Дійсно, більша частина населення – це мусульмани, і це етнічні азербайджанці. Але насправді Азербайджан – це ось надзвичайно мультикультурна країна, і там є давня мультикультурна традиція, тому що
на території Азербайджану завжди проживали представники різних етносів, різних народів. Зокрема, там, наприклад, раніше на територіях сучасного Азербайджану була древня держава Кавказька Албанія, яка була християнською. Досі на території Азербайджану збережені деякі відновлені унікальні храми албанські, і до сих пір в Азербайджані існує удінська община. Це один з тих давніх народів, які створювали ось племінний союз Кавказької Албанії. І насправді, якщо говорити про мультикультурність Азербайджану, це дуже цікавий унікальний досвід, тому що на території Азербайджану проживають і, наприклад, компактно проживає община євреїв, зокрема в поселенні Красна Слобода Губинського району. Проживають талиши, тати, цахури, лезгіни. Це надзвичайно цікаво подорожувати Азербайджану, пізнавати надзвичайно такий цікавий мультикультурний Азербайджан. І презентуючи концепцію азербайджанського мультикультуризму в світі, Азербайджан закликає до розвитку міжкультурного, міжрелігійного діалогу. Я рада, що в Азербайджані існують окремі державні установи, які ось профільно займаються тим, щоб розвивати різноманітні платформи для того, щоб популяризувати мультикультуралізм і для того, щоб сприяти збереженню мультикультурності. Ось, наприклад, я обожнюю пізнавати культуру саме удін, тому що, незважаючи на те, що це дуже маленький народ, вони надзвичайно цікаві, і з боку державних основ робиться багато для того, щоб зберегти це унікальне ось поселення Ніч-Габалинського району, де компактно проживають удіни, де зберуться їхні надзвичайно старовинні храми. І я думаю, що цим Азербайджан також дуже цікавий для інших країн своїм досвідом розвитку міжкультурного і міжрелігійного діалогу для того, щоб, можливо, це допоможе для тому, щоб запобігти якимось міжетнічним чи міжрелігійним конфліктам в світі. А як ви вважаєте, чим може бути корисним мультикультуралізм для нашої країни? Для нашої країни, починає з того, що, безумовно, Україна навіть за міжнародними оцінками є чи не найтолерантнішою країною Європи. І єдине, що може там якісь намагання Росії дискредитувати Україну, насправді Україна дуже толерантна, і Україна також по факту є мультикультурною. І тут проживають також близько 100 різних етносів, представники різних релігій. І я вважаю, що, можливо, для того, щоб досвід Азербайджану цікавий тому, щоб переймати якісь певні моделі реалізації проєктів, щоб українці більше дізналися про те, які ми мультикультурні, для того, щоб дізнатися, наприклад, більше цікавої інформації про народи, що проживають в Україні. І це не лише кримські татари, а, наприклад, діаспора азербайджанська, турецька, гагаузька община і багато інших. Можливо, створювати, можливо, досвід Азербайджану цікавий в тому, щоб створювати такі проекти, згідно по яких українці можуть більше дізнатися про те, що ми також дуже мультикультурна і цікава країна щодо вивчення різних культур і етносів, що проживають на нашій державі. А що стосується України? Україна дуже толерантна. Український досвід може бути корисним для Азербайджану? Безумовно, що Азербайджан, він постійно створює різноманітні міжнародні платформи для того, щоб різні країни обговорювали свій власний досвід, ділилися ним. Це, я, наприклад, згадую, що 2016 рік в Азербайджані був проголошений роком мультикультуралізму, були проведені розмітні з'їзди, форуми, і делегати від України також приїздили і також ділилися досвідом, що є в Україні. Тому я вважаю, що, безумовно, Азербайджан уже ознайомлюється з явищем мультикультуралізму в Україні. Зокрема, в Азербайджані існують міжнародні школи мультикультуралізму двічі на рік, зимові та літні школи, в рамках яких молодь з різних країн приїздить в Азербайджан для того, щоб ознайомитися з явищем мультикультуралізму. І, відповідно, там також є делегати від України кожен рік, і вони також презентують в рамках цих молодіжних шкіл міжнародних. Кожен розповідає, в тому числі, і про явище мультикультуралізму в своїй країні. Окрім того, в Азербайджані є окремі інституції, окремі інститути і державні установи, які
співпрацюють з колегами з України. У нас то немає такої профільної основи, яка вивчала явище мультикультуралізму, але, зокрема, є інститути сходознавства, зокрема, є різні об'єднання культурні, які можуть презентувати явище мультикультуралізму в Україні. Тому в Азербайджані, я думаю, що вже певною мірою використовують і ознайомлюються з явищем мультикультуралізму в нашій країні. Ну і, безумовно, Азербайджан цікавий для України, Україна цікава і досі для Азербайджану ще й тим, що ми ж пам'ятаємо, що в нас є велика азербайджанська община з різними підрахунками. Тут проживає від 300 до півмільйона людей азербайджанського походження, які також є невід'ємною частиною української нації. Вони дуже активно присутні в громадсько-політичному житті України. Тому я думаю, що для Азербайджану це є цікаво. Ну, також Україна, всім нам відома, має давні стосунки з Азербайджаном, і свого часу цей місток прокладали кримські татари, такі як Суркевич, Бікерчобанзаде. Чи знають про це в Азербайджані? Ви знаєте, до речі, я цікавилася цим, і азербайджанці дуже шанують, зокрема, вклад Чобанзаде в розвиток азербайджанської мови, участь його роль в реформах азербайджанської мови. Тому я вважаю, що, безумовно, там пам'ятають. Але я вам скажу, що для того, щоб, мені здається, щоб українці більше знали про роль українців в розвитку Азербайджану, і щоб азербайджанці більше знали про присутність азербайджанської общини і їх активних діячів в Україні, нам потрібно, можливо, активізувати деякі проекти, які, наприклад, би представили інформацію азербайджанцям про роль українців в розвитку їх суспільства. І навіть, ось, наприклад, 2021 рік був роком Нізамі Генджиєва, видного азербайджанського поета і мислителя. І я ознайомилася з тим, які є переклади Нізамі української і які є дослідження Нізамі українськими вченими. Я була надзвичайно вражена тим, що саме українці здійснили один з таких фундаментальних внесків в світове дослідження спадщини Нізамі. Зокрема, це і Агат Ангел Кримський, його фундаментальна робота Нізамі і його сучасники, яка була виконана на замовлення Бакинської філії Академії наук ще до 800-ліття Нізамі. І навіть Бердельс визнавав, що саме ось ця робота Агат Ангела Кримського є найбільш фундаментальною. Окрім того, я дізналася про те, що одним із таких важливих дослідників і перекладачів Нізамі були українці Микола Голак та Олександр Навроцький, які тоді в часи Російської імперії були зіслані на Кавказ. І саме перші переклади російською мовою поем Нізамі виконав Микола Голак, він перекладав прозою, а його двоюрідний брат Олександр Навроцький все це переводив в поетичну форму, і воно друкувалося в журналах літературних Тифлісу тодішнього і Баку. І, відповідно, російською мовою жителі тоді Російської імперії ознайомлювалися з творчістю Нізамі Генджеві. Також Микола Голак і Олександр Навроцький багато писали про літераторів Азербайджану. Тобто, мені здається, що не вистачає лише, можливо, ще більш активного, можливо, презентації цього для азербайджанців, тому що я, наприклад, читала про те, що іменем Миколи Голака названа вулиця в місті Генджа. Я намагалася знайти про це інформацію, але поки що, на жаль, мені про це було складно дізнатися. Тобто, на мою думку, і є багато і кримських татар, і українців, які насправді відіграли важливу роль в розвитку Азербайджану, азербайджанського суспільства. Можливо, лише необхідні якісь нові форми презентації інформації про це, тому що час проходить і, можливо, інколи там в вирі подій про це забувають, але, я думаю, презентувати, наприклад, ту ж інформацію про видатних кримських татар і українців, які зіграли важливу роль в розвитку азербайджанського суспільства, я вважаю, що це викликало б дуже великий інтерес з боку азербайджанців. Да, багато як кримських татар, так і українців зробили великий внесок до розвитку азербайджанської культури. Про це теж варто говорити і нагадувати. Ви часто відвідуєте Азербайджан. І як там сприймають тему Криму, України? Ви знаєте, я рада, що мені випала честь працювати з такою країною, яка є повністю ось дружелюбною до України. І взагалом тюркський світ він є дуже дружнім до України, і зараз в такі складні геополітичні процеси, складні часи ми все більше розуміємо, що саме тюркські країни є важливою опорою для нас у боротьбі, в тому числі в боротьбі з імперіалізмом російським. І
коли я перебуваю в Баку, то я вкотре переконуюся, що і сам народ надзвичайно дружньо ставиться до українців по-братськи. І я рада, що на державному рівні Азербайджан завжди підтримав територіальну цілісність України. Вони завжди засуджують так звані вибори на окупованих територіях. І їх позиція завжди принципова. І я рада, що вони настільки сміливо і, знаєте, принципово відстоюють свою позицію. Тому я дуже рада, що і на рівні відносин між нашими народами є дружба, є взаємоповага, є розуміння. І на державному рівні є стратегічне партнерство і взаємна абсолютна підтримка територіальної цілісності. Україна завжди підтримувала територіальну цілісність Азербайджану, а Азербайджан завжди підтримував територіальну цілісність України. Також роль діаспор, вона дуже важлива. Як співпрацюють діаспори українська і кримсько-татарська в Азербайджані? В Азербайджані, безумовно, є організації і української діаспори, і я бачила, що вони дуже активні, і нинішній посол, він дуже активно розвиває співпрацю з діаспорою в Азербайджані. Вони розвивають цікаві дуже проекти, і деякі з них викликають надзвичайно цікавий ажіотаж в азербайджанському суспільстві. Наприклад, я пам'ятаю, що, здається, у минулому році на народних азербайджанських інструментах виконали наш щедрик в високоазербайджанських горах, і це викликало таку цікавість і в українців, тому що ми дізналися, як щедрик звучить на народних інструментах азербайджанських. І азербайджанці вкотре почули таку відому мелодію на своїх інструментах народних. Безумовно, що в Азербайджані є всі можливості для того, щоб українці і кримські татари проводили цікаві заходи щодо важливих дат, щодо своєї культури. Я рада, що в Бакинському Слов'янському університеті є культурний центр український, є вивчення української мови, є недільні школи. І я думаю, що з кожним роком ми бачимо відкриття нових культурних центрів. Наскільки я пам'ятаю, там нещодавно був відкритий новий український культурний центр, нові бізнес-асоціації. Це також впливає на те, що українська молодь, вона починає все більше дивитися на українсько-азербайджанські відносини як перспективний напрям для свого майбутнього працевлаштування. Багато студентів-міжнародників починають дивитися саме на українсько-азербайджанську сферу, щоб в майбутньому спробувати там знайти своє місце, свою роль. І окрім того, я рада, що в наших університетах державних є вивчення азербайджанської мови та інших тюркських мов. Те, що там навчаються дуже талановиті студенти, говорить про те, що в них є інтерес до Азербайджану, і я думаю, що це та молодь, яка вже завтра буде робити свої внески в розвиток відносин між нашими країнами і вже буде пропонувати якісь нові, цікавіші проекти. І з кожним роком, ось говорити, наприклад, про присутність українців, кримських татар в Азербайджані, бачивши все більше якихось цікавих, креативних проєктів. До речі, наприклад, в минулому році в рік Лесі Українки за підтримки Українського інституту книги там вийшла в перекладі азербайджанською драма-феєрія «Лісова пісня». Тобто співпраця вона є, вона багатопрофільна. І українці, кримські татари, я думаю, що вони активні в Азербайджані, і ми будемо бачити ще більше якихось цікавих проєктів. Да, вони дійсно активні, вони завжди з нами на зв'язку, і вони завжди підтримують всі події навколо Криму. Вони разом проводять різні мероприятия, 18 травня, там різні заходи. А для України може бути цікавим азербайджанський досвід деокупації? Безумовно, і на державному рівні вже є співпраця, наскільки говорять про це і новини, і візити українських високопосадовців в Азербайджан на деокуповані території, то вже є співпраця на державному рівні, тому що для нас це важливо, ми ж розуміємо, що
ми хочемо бачити наші території, які сьогодні є окуповані, деокупованими. Ми плануємо те, як ми будемо проводити ті процеси деокупації територій. І безумовно, що азербайджанці для нас є прикладом в першу чергу в тому, що незважаючи на 30 років окупації своїх територій, вони ніколи не відступали від думки про те, що вони мають звільнити свої території, повернутися в свої домівки. Безумовно, після того, як закінчилася Друга Карабахська війна, і журналісти з різних країн світу мали можливість побачити ці кадри, де фактично все зруйновано. На жаль, за 30 років окупації багато унікальних пам'яток архітектури, культури були зруйновані, вже не кажучи про елементарно домівки, де жили азербайджанці. І незважаючи на це все, Азербайджан впевнено повертає туди життя, впевнено повертає розвиток на ці території, і впевнено повертає життя в ці території, тому що за 30 років, на жаль, все було знищено, і це страшні кадри, наприклад, з азербайджанського міста Шуша, і це місто є культурною столицею Азербайджану. І, на жаль, були розкрадені унікальні музеї, унікальні об'єкти. Але відбувається процес відбудування, процес реінтеграції і процеси, наприклад, побудови унікальних об'єктів інфраструктури. Я думаю, що, по-перше, важливо те, що, наскільки я знаю, українські компанії також зацікавлені в участі в процесах відбудови деокупованих територій. Ну і окрім того, безумовно, для нас важливий досвід Азербайджану, тому що Азербайджан впевнено показав всьому світу, що незважаючи на те, що в дипломатичному плані світова спільнота, на жаль, фактично абстрагувалася від вирішення цього конфлікту. І фактично Азербайджан своїми силами відновлював свою територіальну цілісність. За 30 років всіх цих мінських груп і всього іншого вони фактично затягували час, зберігаючи статус-кво, граючи більше на руку окупанту. І Азербайджану довелося своїми силами все це відвоювати назад свої території, повернути і почати процес відбудови цих територій. Безумовно, що приклад Азербайджану, він вражає, наскільки в них міцна сила духу, наскільки вони надихають інших боротися і ніколи не втрачати віри в свої ідеали. А в нас зараз є така от міцна сила духу, як ви вважаєте? От зараз в нашому суспільстві це відчувається? У азербайджанців це завжди було. Завжди вони відчували свого ворога, вони про це всюди. Ну, коли навіть з ними починаєш спілкуватися, вони про це завжди говорили. А в нас це є в нашому суспільстві українському? Ну, розумієте, тут такий момент, що мені здається, що нам було дещо складніше. Ну, ми слов'яни, можливо, в нас трішки інший менталітет, ніж азербайджанців, але треба ще розуміти, що якщо говорити на пострадянський простір, за весь період існування Радянського Союзу та й перед цим Російської імперії найбільше страждали від імперських зазіхань Росії. Ось мені здається, що території України і, на жаль, безкінечні переслідування, безкінечна русифікація, безкінечна заборона української культури і літератури. Це все відобразилося. Чесно кажучи, на пострадянському просторі всюди це було. І деякі країни перейшли це все, російськомовність і інший вплив. Так, але мені здається, що тюркські народи, вони завжди відрізнялися своєю самобутністю. Людину, яка говорить тюркською мовою, набагато складніше русифікувати. Якщо людина говорить, наприклад, своєю якоюсь унікальною тюркською мовою. Якщо говорити про українців, то я не говорю, що ми всі прийшли в російську мову, але навіть існування якихось суржиків було в тому числі через заборону української мови, через те, що люди з одного боку не могли відмовитися від своєї рідної української, але їм нав'язували російську.
відбувалися якісь суржики, запозичення, все інше. Я вважаю, що ми насправді з кожним роком стаємо все більш впевненіші в своїх цінностях. І в тому числі азербайджанці нас на це надихають. Насправді, я думаю, що як для країни, яка дуже багато постраждала від російського імперіалізму, ми дуже патріотично налаштовані. Безумовно, що у нас були складні періоди в історії нашої держави, зокрема, сам період перебування при владі Януковича, де ми можемо говорити про складне становище української мови і культури за його часів, але все одно ми все це змогли пережити і знову повернутися до того, що ми маємо відстоювати інтереси державної мови, своєї національної свободи і так далі. Тобто я вважаю, що зважаючи на всі ті геополітичні процеси, які відбувалися навколо нашої країни, то мені здається, що ми дуже патріотичні. Безумовно, що ми будемо і надалі, наше суспільство, працювати над патріотичним вихованням молоді, над тим, щоб покращувати рівень володіння державною мовою, над тим, щоб більше говорити про історію нашої держави. Не переписано, не нав'язано, не навіяно, а саме історію нашої країни, про нашу культурну самобутність. Ми будемо про це і надалі розвивати діалог, наше суспільство. Тому я вважаю, що ми достатньо патріотичне суспільство, патріотично налаштоване, і загроза воєнної агресії Росії, вона все більше гуртує наше суспільство. Тому я вважаю, що, безумовно, приклад Азербайджану він надихає, приклад тюркських країн. Але я думаю, що ми достатньо патріотичні, безумовно, завжди є над чим працювати, і ми будемо надихатися прикладом тюркських країн і працювати далі. Дуже добре. Я зараз пропоную згадати постаті минулого, наприклад, Юсуф Чеменземенлі, який тривалий час жив у Києві, у Криму. Як нагадати про нього сучасності і що можна сказати про його внесок? Безумовно, це дуже видатна особистість не лише для Азербайджану, але також це видатна постать в українсько-азербайджанських відносинах, а також для українського суспільства він помітна постать ще й тим, що він був присутній в українсько-азербайджанському процесі. Також він зробив свій внесок історичний в кримсько-татарське, турецьке суспільство. І в цьому році виповнюється 135 років від року його народження, і я вважаю, що тут треба згадати також про ім'я нашого, мабуть, чи не найвидатнішого сучасного українського азербайджаніста, історика Олега Купшика, який, мабуть, одним з перших підняв питання вивчення студентів-азербайджанців в Києві на початку минулого століття. Тоді, нині це університет Шевченка, тоді це був університет Святого Володимира, і тоді з Азербайджану приїжджало дуже багато талановитої молоді. І, зокрема, серед них був і Чеменземенлі. Я рада, що Олег Купшик зміг працювати з архівами в Баку, з архівами в Україні. Він написав дуже багато цікавих робіт. І ось Чеменземенлі, він також написав, перебуваючи в Україні, декілька важливих своїх романів. З них, наскільки я пам'ятаю, є роман «Студенти» і 1917-го. Вони поки що не перекладені українською, але я сподіваюся, що скоро вони зможуть бути представлені українським читачам українською мовою. І, безумовно, щоб нагадувати українському суспільству про такі видатні цікаві постаті, мабуть, мені здається, треба шукати якісь нові цікаві проекти. Мені здається, що це є цікавим для суспільства. Не просто, можливо, якісь лекції, статті, а якийсь цікавий погляд, нова якась форма рецепції тої чи іншої інформації. Вона дійсно була дуже цікава постать. Ще є, варто згадати ще одну дуже цікаву постать, поет-перекладач Микола Мірошниченко. Він зробив дуже такий потужний внесок в українську, кримсько-татарську і азербайджанську літературу. Розкажіть про нього більше.
Так, цей рік він щедрий на ювілейні важливі дати. В цьому році виповнюється 75 років від року народження Миколи Мірошниченка. Це видатний український поет, поет-паліндроміст і перекладач тюркських літератур. Він був надзвичайно талановитою особистістю. На жаль, він передчасно у 2009 році покинув цей світ. З нього було надзвичайно багато планів. Він хотів укласти антологію турецької літератури тощо. На жаль, він не встиг, але він залишив надзвичайно важливу свою творчу перекладацьку спадщину, яка сьогодні грає дуже важливу роль в українсько-тюркських літературних процесах. Він, як і багато поетів того часу, він вважався націоналістом, і для нього існувала така певна скляна стеля для того, щоб публікуватися в літературних журналах, і по факту його не могли публікувати. І говорять його близькі друзі про те, що, можливо, це було однією з причин, чому він вирішив спробувати себе, в тому числі як перекладач. У 70-х він поїхав в Баку вивчати азербайджанську мову. Він 2 роки там вивчав азербайджанську мову, азербайджанську літературу. І також він вивчав на початку 90-х турецьку мову в Стамбулі, він знав кримсько-татарську. І, знаєте, я перечитувала його поезії, в тому числі ті, які він писав в Баку. І я побачила, що він тонко відчув азербайджанське суспільство. Я вважаю, що тюркські суспільства, вони дуже такі самобутні. І, безумовно, можна приїхати як турист, подивитися, сформуватися і поїхати, а можна ось навчитися ось відчувати тонкощі цього суспільства, чим воно живе. І він настільки проникнувся цим суспільством, для нього це було якесь ця література, ця культура древня, це було таке певне откровення. І я, перечитуючи його поезії, перечитуючи його переклади, де він там унікально зберігає і звукову систему тексту, я розумію, що в йому відвели надзвичайно велику місію відкрити українському народові тюркські літератури. Безумовно, що ми можемо говорити, що і до нього перекладали. Але те, як він перекладав, це щось дуже важливе, дуже унікальне. І я рада, що з його перекладацького доробку найбільший доробок – це переклади з азербайджанської літератури і переклади з кримсько-татарської літератури. І, безумовно, важливий його внесок як упорядника книг, тому що, крім того, що, наприклад, якщо говорити про переклади з азербайджанської, то він переклав багато і сучасної літератури азербайджанської, і класиків літератури, зокрема Насімі, Фізулі, Хагані та багато інших, і сучасну літературу, безумовно, більшість переклав поезію, але окрім того, він, наприклад, в 2009 році виступив вкладачем двохтомної антології азербайджанської поезії. Я, на жаль, з собою її не взяла цю книгу, але, на мою суб'єктивну думку, це є, мабуть, чи не найважливіше видання азербайджанської літератури за період ось незалежності наших літературних процесів, тому що багато видається літератури, поезії, прози і на історичну тематику, культурну, але це, мабуть, не найповніше зібрання перекладів азербайджанської поезії, а що найважливіше, що це все якісно відібрані ним. Тому що я, наприклад, не візьмуся сказати, що всі переклади є надзвичайно якісними, тому що по-різному люди перекладають. Але те, як передав Мірошниченко, це не лише якісна і клопітка праця, це, звичайно, великий талант. І тому ось ця двотомна збірка антологія азербайджанської поезії в 2 томах, що вийшла в 2006 році, я вважаю, мабуть, що це чи не найважливіший літературний проект в літературних відносинах між нашими країнами. І, безумовно, що надзвичайно важливий перекладацький доробок Миколи Мірошниченка з кримсько-татарської мови, і також він перекладав з турецької, з узбецької, з інших тюркських мов. Можна розказати про ці книги? Так, і з цих книг ми тут бачимо одну антологію. Всі ці книги були видані на початку 2000-х, і якщо ми говоримо про «Окрушену сонцю», це велика антологія перекладів саме поезії кримсько-татарської, а також ми бачимо «Молитва ластівок» в 2 томах – це двотомне зібрання прози кримсько-татарської.
І там представлені переклади різних перекладачів з кримськотатарської мови. Ці антології, це була спільна робота Миколи Мірошниченка і Юнуса Кандима. А також я взяла з собою книжечку «Брама Сходу». Це збірка авторська, збірка перекладів саме Миколи Мірошниченка з кримсько-татарської. І, як на мене, то всі ці книги, вони надзвичайно важливі для українського суспільства. Вони, я сподіваюся, будуть перевидані, тому що нам потрібно знову презентувати, шукати нові форми рецепції цієї літератури. І в цьому році я відкрию секрет, що ми запланували декілька проєктів, я сподіваюся, що вони будуть реалізовані. Це, зокрема, і перевидання перекладів з кримсько-татарської, це перевидання перекладів з азербайджанської мови. Окрім того, на сьогодні деякі його роботи, вони ще є невиданими. Зокрема, це збірка азербайджанських казок. У кожного своя зірка, так називається ця книга. Я взяла рукопис, там він датується ще 91-м роком, набраний ще, знаєте, спеціальною друкарською машинкою. І я вважаю, що українським дітям треба представити азербайджанські казки в перекладі Миколи Мірошниченка. І сподіваюся, що в цьому році ми видамо цю важливу книгу. І, окрім того, ще є авторські поезії Миколи Мірошниченка, які, на жаль, поки що не видані. І я дуже хочу, щоб ці поезії, в яких присутні в тому числі багато тюркських мотивів, його авторські поезії, де він переосмислює і кримсько-татарську тематику, азербайджанську, і взагалі ось там тематика ісламу, це надзвичайно цікаво, тому що він був дуже талановитою людиною. Дуже важливо, коли пише людина, яка знає гарно тюркські мови, тюркські літератури і талановито перекладає цю літературу. І якщо говорити про «Браму Сходу», для мене це надзвичайно цікава і важлива книга, тому що в ній Микола Мірошниченко говорить про те, що «Брама Сходу» – це не тільки назва книжки, яку ви тримаєте в руках, це символ. Бо, власне, Крим для держави Україна – брама Сходу. Це за ним Туреччина, тюркський та арабський світи. Українсько-кримсько-татарська духовність – наша брама Сходу. Як це зараз важливо. Про це треба, це має бути девізом нашої країни. Дуже здорово. Ця книга була видана у 2004 році, але я вважаю, що навіть сьогодні і ці рядки, що писав Мірошниченко, вони є надзвичайно актуальними. І, до речі, я пам'ятаю, що саме Микола Мірошниченко, він був великим другом кримськотатарського народу, і окрім того, він також і на Курултаї кримськотатарського народу говорив про те, що в Україні є два корінні народи – це українські і кримські татари. І я сподіваюся, що ми будемо і далі переосмислювати те, що говорив Мірошниченко, тому що, хоча він говорив це і в 90-х, на початку 2000-х, але сьогодні це все набуває нових якихось відтінків. Ну, таких людей зараз дуже-дуже мало, і в мене була можливість поспілкуватися з Юнусом Кандимом, а, на жаль, вони дуже рано пішли з цього всього світу, і Юнус Кандим, коли згадував Миколу Мірошниченка, він навіть плакав, тому що дуже пишався, що в Україні є такі люди, як Микола Мірошниченко. Так, я пам'ятаю про їхню дружбу. І з вашого дозволу я би хотіла прочитати деякі переклади Миколи Мірошниченка. Боже, як захочеться, скам'яни мене, обійми пожежами, або я здимів. А якщо ти зжалися, поверни мене, кримського татарина, до себе домів. З дрожем та з молитвою говорю тобі, дай помру, дай житиму на своїй землі. Хай її копатиму і в тяжкій желбі сплю оселю з каменю, дітям далебі, ставши потім пращуром, прахом взагалі. А згорю розвіють хай попіл на весь Крим, хай душа опуститься духом прастарим, на садки між гір'ями, де скелі, як грім, на степи безмір'ями,
і на татарський дім. Пожалій дитя своє, Господи, прости, що терпівши злигодні, я гріхи чинив, хоч топтавсь у брудові, йшов до чистоти. З милосердя, Господи, зглянься з вишини, а Тобі, народе мій, свято поклянусь, що в свободу вірити я не перестав. Лиш Тобі, народе мій, земно поклонюсь, покладу навколішках на Коран уста. Це вірш Сеїд Умера Еміна. Дуже гарний переклад і дуже гарний вірш. Що ви нам ще прочитаєте, тому що ви так гарно читаєте? Ось мені надзвичайно сподобалися вірші Рафата Чайлана, тому що тут є не лише кримсько-татарська, але навіть і азербайджанська тематика. Ось є пісня про Вісна, написана в 2000 році, присвячена Аббасові Абдолі. Це видатний азербайджанський україніст і перекладач української літератури азербайджанською. Ось Крим, Україна і Азербайджан. Мій туго поплетений корінь троян. Салгир мій, Дніпро мій, Хазар мій, вони зміцняють, як сріберний пас, мені стан. Ось Крим, Україна і Азербайджан. Ось пісня про Вісна, весна побажань. Обійме Аббас береги чистих душ мостом, де талант підпирає талант. А ось іще присвята Ахметові Іхсанові Керемли. Вірш називається «У серці Крим». Відданий своєму краю, йде додому, даль верстає. Хай 100 років за плечима, старості йому немає. Обрис Криму – це знак Божий, на незрадне серце схожий. Двоє серць в одному тілі, хоч кому життя подовжать. Нашому Ахмет-брату легко в очий край чухрати. Молодий, з 2 серцями, Крим в такого не забрати. Прекрасні вірші. Я вважаю, що нашим політикам треба вивчити ці вірші, щоб вони пам'ятали про Крим, взагалі про тюркський світ. Ну, безумовно, коли в нас є така унікальна спадщина кримсько-татарської літератури в перекладі української, та впевнена, що всі, хто нас почують, обов'язково захочуть дізнатися про цю надзвичайно цікаву збірку перекладів кримсько-татарської літератури, саме в перекладах Миколи Міщенка. Книжка називається «Брама Сходу». І з вашого дозволу я хотіла би зачитати вірш Юнуса Кандима. Він називається, цей вірш, «Слава Богу», і написаний ще 1988 року. «Вже дійшли додому, он блищить віконце, слава Богу. Жевріють кизильник і скруші гронця, слава Богу. Раді нам у скелля, раді зелен нетрі, слава Богу. Шкварили хорана, Роман Кош, Айпетрі, слава Богу. Роде, дітлахами землю цю заселиш, слава Богу. Ріки ж бо не всохли, руки ж бо веселі, слава Богу. Даймо слову крила, хай злечує птахом, слава Богу. Понад Аюдагом, понад Чатердагом, слава Богу. Наш блакитний прапор розгорнувся з Риму, слава Богу. Буде Крим із нами, будем ми із Кримом, слава Богу. Марина, браво, браво, які гарні вірші, як ви гарно читаєте. І дуже добре, що є переклади. Так, це надзвичайно цінно для нашого суспільства, що були такі люди, як Микола Міщенко, для яких було ось ціле откровення відчути і пізнати ось цей кримсько-татарський світ, загалом світ тюркських літератур, тюркських культур, тому що те, що вони відчували і змогли передати на надзвичайно високохудожньому рівні словами, це також дуже важливо сьогодні для нашого суспільства, для того, щоб ми розуміли, що наскільки ми пов'язані, наскільки ми маємо бути достойними тих людей, що не здавалися ніколи раніше.
І хоча сьогодні для нас такий складний період, але слава Богу, що у нас є друзі. Ми бачимо візит президента Азербайджану до України, сьогодні візит президента Туреччини до України. І добре, що у нас є надійні друзі. І я думаю, що ми повинні бути достойними тих людей, наших предків, які також змогли пережити складні часи. Вони підкріплювали свій дух і внутрішніми силами, і духовністю, в тому числі літературою. І сьогодні надзвичайно важлива ця якісна література, яка презентує древню кримськотатарську літературну традицію. Я вам дуже дякую за те, що ви про це все говорите, тому що зараз це дуже важливо, і це важливо те, що ви така молода і з такими думками, тому що зараз є багато міфів, і радянські міфи досить існують. І от як покращити ставлення до тюркських народів в Україні? Тому що ця проблема зараз існує досі. 14 рік прийшов, ця проблема досі живе в нашому суспільстві. Що для цього треба робити? Можливо, знаєте, я би сказала, що в нашому суспільстві так склалося, що історична наша літературна, культурна традиція, вона більше пов'язана була з європейським світом. І тому нам потрібно більше створювати можливостей для комунікації безпосередньо українців з іншими, наприклад, тюркськими народами. Наприклад, я в своїх українсько-азербайджанських проєктах найбільш важливим пунктиком для себе вважаю безпосередню комунікацію українців з азербайджанцями. Сьогодні мій день почався з того, що я провела онлайн-лекцію азербайджанського відомого викладача, і для українських студентів він презентував міжнародні програми. І ось відкрию секрет, що в цьому місяці також має відбутися поїздка української молоді в Баку за міжнародною програмою. І я впевнена, що вони приїдуть, побачать і відчують це суспільство, приїдуть зі своїми якимись думками, враженнями, поділяться зі своїми однолітками в університеті, вони поділяться своїми думками з журналістами. Часто ми пишемо в українські медіа про те, що існують ось такі міжнародні програми. Українські студенти виїдуть в Баку, вони отримують досвід, вони, наприклад, проходять програми при університетах, при державних установах, повертаються зі своїми враженнями позитивними, конструктивними і розповідають інформацію про Азербайджан. Я думаю, що у нас насправді, в принципі, багато є довіри до тюркських країн, просто, можливо, інколи географічний фактор грає роль, тому що, наприклад, в мене був досвід реалізації українсько-киргизьких проєктів, але в силу, можливо, певної географічної віддаленості, і Киргизстан – це дуже надзвичайно унікальна, самобутня країна, і для мене поїздка в Киргизстан – це було теж щось унікальне. Вам сподобалось? Це було щось надзвичайне, тому що я їздила на Ісик-Кюль, це надзвичайно їхнє озеро, і коли я реалізовувала певні літературні проекти і говорила, наприклад, українцям про Киргизстан, вони запитують, їм цікаво, але, можливо, в нас не так багато інформації про Киргизстан, наприклад, як про Польщу, тому що географічний фактор, можливо, певні історичні події, вони також мають роль якусь. Але я впевнена, що збільшення кількості тих платформ, можливостей для безпосередньої комунікації, вони розвіюють якісь міфи. Безумовно, що у нас, на жаль, в суспільстві є люди, які представляють інтереси не України, а нашого північного сусіда, але я думаю, що оскільки ми маємо можливість уже спостерігати певні такі процеси, які відкривають нам очі на те, що є пропагандою, а що є справді об'єктивною інформацією. Я думаю, що люди все менше вірять у якісь фейки, менше вірять у пропаганду, і більше вони розуміють, що треба судити по вчинках той чи інший народ, країну. І я рада, що тюркські країни, вони підтримують нашу державу. І, відповідно, це такий, знаєте, базовий фактор для подальшої довіри один до одного, як на мене. І ось, на мою думку, дуже важливо це безпосередня комунікація, поїздки взаємні, співпраця на різних рівнях. І в сфері, наприклад, медицини навіть є співпраця між медиками України та Азербайджану. В сфері історичної справи є співпраця між українськими та азербайджанськими істориками, зокрема їх спільні історичні праці. В
сфері студентства, викладачів. Тобто, я думаю, що ось збільшення інтенсивності цього процесу це буде сприяти тому, щоб українці не вірили в ніякі міфи. І, можливо, знаєте, інколи ще мовний фактор, тому що, наприклад, Туреччина – це надзвичайно важливий і цікавий ось окремий світ для українців. Але не всі українці розуміють, наприклад, турецьку. Я, наприклад, мрію вивчити турецьку чи азербайджанську. І я сподіваюся, що я все-таки вивчу тюркські мови. Але ось я рада, що в нас популяризується турецька мова. І, відповідно, знання турецької мови – це також є певний ключ у тюркський світ, який є дуже цікавий, дуже перспективний і в сфері співпраці, в сфері культури, економіки. Тому, як на мене, то ось відповідь на наше питання, те, щоб запобігти якимось можливим інформаційним фейкам, це треба збільшувати проекти, в рамках яких українці можуть більше поїхати в тюркські країни, знайти свої колег, когось, з ким вони будуть співпрацювати, обмінюватися думками. Це дуже важливо. І треба пам'ятати, що у українців теж є тюркське коріння. Це було історично. І багато українців, у нас навіть є журналісти, українці, вони дуже гарно спілкуються кримськотатарською мовою, тому що вважають те, що в них є тюркське коріння. Ну, це пов'язано з історичними подіями. Були ці зв'язки завжди, були зв'язки з Кримом, і це теж вплинуло на суспільство, і тому багато українців схожих на кримських татар, на тюркські народи. Ви за фахом журналіст, і як ви вважаєте, що потрібно робити журналістам, щоб тема Криму була на порядку денному? Ви маєте на увазі на міжнародній на міжнародній, да навіть в нашій країні. Зараз інформаційний простір забуває про те, що є Крим, тому що потрібно робити журналісти? Ну, з приводу, наприклад, висвітлення цієї тематики в інших іноземних медіа, мені здається, що також є важливий момент, який я спостерігаю останні роки, це те, що більш інтенсивно відбувається співпраця безпосередня співпраця між, наприклад, українськими та азербайджанськими журналістами. Це є важливо, тому що колись там раніше брали інформацію про Україну, ну, наприклад, мені здається, років 15, інколи часто було таке, що деякі азербайджанські медіа, вони брали інформацію про Україну, наприклад, з російських медіа. Але, слава Богу, що зараз у нас, ну, по-перше, і раніше там, здається, з самого періоду відкриття посольства Азербайджану в Україні відразу тут були кореспонденти азербайджанського телеканалу, азербайджанського інформаційного агентства. І це є такий важливий фактор, щоб вони висвітлювали порядок денний в Азербайджані і, окрім того, висвітлювали достовірну інформацію. І я рада, що сьогодні все більше в нас з'являється кореспондентів азербайджанських медіа. Все більше людей вважають в Азербайджані з цікавістю відслідковують українсько-азербайджанську тематику. У нас є багато різних кореспондентів, і я рада, що цей процес співпраці в сфері інформації, він безпосередній. І в Азербайджані також висвітлюється і тематика Криму. І тому позиція і азербайджанського суспільства, і їх держави на офіційному рівні, вона одностайна, це і підтримка територіальної цілісності України. Можливо, на мою суб'єктивну думку, що нам необхідно інколи в іноземних медіа піднімати питання історії. Ось, наприклад, було би цікаво підготувати якісь гарні статті про історію України, про історію кримських татар. Тому що я інколи з болем читаю іноземні медіа, де Росія починає говорити про себе як там спадкоємиця Київської Росії. Мені стає від цього недобре. Але я теж намагаюся по мірі можливості готувати якісь цікаві статті в азербайджанські медіа. Наприклад, по Нізамі Генджеві я встигла все ж таки в рік Нізамі, чи майже встигла підготувати для них інформацію про те, як українські вчені, там Лев Лопатинський, Микола Гулак, Олександр Навроцький, Агатан Кримський, як вони писали про Нізамі. І це для них цікаво, тому що вони дізнаються про те, що ось українські вчені так фундаментально вивчали Нізамі Генджеві. І якби, наприклад, можливо, в тому числі говорити про історію кримських татар і згадувати про зв'язок кримських татар з азербайджанцями і загалом з тюркським світом, то вони будуть дізнаватися все більше цікавої інформації, і думаю, що це в контексті нинішніх подій дуже важливо, щоб знали історію. Марина, а що для вас Крим?
Для мене Крим це в першу чергу Україна, і безумовно це Крим це, як писав Микола Міршенко, це є наша брама Сходу, це є брама наша у тюркський світ. У світ, який насправді дуже дружній для нас, і я рада, що з кожним роком, та й, чесно кажучи, з кожним днем, ось, наприклад, сьогодні візит президента Туреччини до України, ми з кожним днем все більше бачимо справжніх друзів, які, як ми знаємо, пізнаються в біді в тому числі. І я рада, що наші друзі з тюркських країн, вони завжди одностайно підтримують нашу державу, наш народ. І тому Крим – це невід'ємна частинка України. І кримські татари є невід'ємною частинкою української нації. І я рада, що, наприклад, я все-таки спостерігаю, що з кожним днем українці все більше починають розуміти кримськотатарську культуру. Я рада, що є в Україні надзвичайно багато талановитих кримських татар. І ми пишаємося цими людьми. Я навіть, якщо буду перераховувати, то всіх треба ще одне право, що всіх перерахувати. Україна пишається цими людьми. І серед них дуже багато креативних людей, які придумують надзвичайно цікаві ось форми презентації кримськотатарської культури, літератури і в українському суспільстві, і за кордоном. Тому я вважаю, що з кожним днем українці все більше розуміють, ось, наприклад, як азербайджанці, з кожним днем вони все одно розуміли, що Карабах – це їх земля, і вони його цю територію повернуть. Так само і українці все більше починають жити з цією думкою, що ми все одно повернемося на свої території. Марина, дуже дякую вам за таку цікаву розмову, за ваші думки і за вашу позицію. Дякую вам. І я вам дуже дякую за запрошення. Ну, а ми завершуємо нашу програму. І я нагадаю, гостем програми була журналіст, куратор українсько-азербайджанських проєктів Марина Гончарук. Ну, а я з вами прощаюсь. До зустрічі у наших наступних програмах.